ДБР. Я вас вітаю, пане Романе. Доброго дня. Дякую, що долучились до ефіру. Пане Романе, ну і ваша позиція цікава щодо розведення військ і взагалі, як тоді все надалі відбуватиметься, якщо ми вже сьогодні спостерігали конфлікти? Так, дивіться, я приймав участь в бойових діях тут поруч міста Щастя 14-15 роки. Ну, звісно, ми з побратимом проти цього так званого розведення. Насправді це ніяке не розведення, це здача позицій, на нашу думку ветеранів. Якщо ми залишимо позиції, їх просто займуть промосковські найманці, і це крапка. Пане Романе, а яка ситуація нині у Золотому, от безпосередньо там, де ви зараз перебуваєте? Ну, наскільки я знаю, що вчора ввечері були обстріли, і мінометні, і кулеметні обстріли були. Так що я мені просто жаль місцевих, якщо ми їх залишимо, це їм буде дуже тяжко. Сьогодні зранку ми спостерігали, пане Романе, конфлікт, який у Золотому стався. Зараз там все спокійно? Чи є якісь акції протесту? Ну, зараз поки спокійно, але я по досвіду знаю, що як стемніє, можливі ще провокації. Дякую вам дуже, пане Романе. Будемо вас долучати до ефіру, аби від вас з перших вуст дізнаватися інформацію, яка нині коїться у Золотому.